17 година. Ефір телеканалу ЮА Донбас. Продовжують події. Про головні новини регіону розповім вам я, Катерина Тиріна. Вітаю вас. Енергетикам дали гарантії безпеки задля того, щоб вони відремонтували пошкоджену лінію електропередачі, яка живить Донецьку фільтрувальну станцію. Вона була пошкоджена через обстріли бойовиків надвечір середи. Про це телефоном ЮА Донбас розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій Донеччини Вероніка Бахал. На даний час вода з ДФС надходить самопливом. Цієї води вистачить не менше, ніж одна доба. В разі необхідності водопостачання населення буде здійснюватися погодинно запасів резервуару, який знаходиться на території міста Авдіївка. У разі необхідності питну воду для місцевих жителів будуть брати з резервуару ємністю 4 тисячі кубічних метрів. Він розташований на території Авдіївки. Води орієнтовно вистачить на 4 доби. Після водорятувальники планують підвозити автомобілями. У Бахмуті розпочали ремонт дороги на вулиці Садова. Новий асфальт з'явиться на ділянці 357 метрів. Також планують замінити тротуари. На це з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Цю дорогу не ремонтували 30 років. Бордюри поубирали, демонтували существующее асфальтове покриття по тротуарам. Подрядчик завез в повному об'ємі вже бордюри для установки на автомобільних дорогах. Будівельні матеріали підрядник розклав на газонах. Во-первых, оно не хаотично, оно сложено, аккуратненько, на поддонах. Ну, я думаю, тут даже и рекультивация не понадобится. Ну, берем, посмотрим, если что, там грабельками загребут. Просто, ну, а где еще склады? На въездах же в жилые дома ты его не будешь складывать. На дороге ты его не сложишь, на тротуаре. Завершити ремонт дороги тут планують за місяць. Пересувний стоматологічний кабінет готують до відправки на схід черкаські волонтери. Він оснащений стоматологічним кріслом, рентген-апаратом, стерилізаційним обладнанням та кондиціонерами. Ультразвукова мийка для миття, тобто вже є достатнє обладнання. Але маючи от той досвід, про який я казав, знаючи, скільки людей у нас буде, оце обладнання ми будемо міняти, тому що його просто не вистачатиме на ту кількість пацієнтів, яку буде цей борт приймати. Тобто, ну, на жаль, малувато. Будемо збирати гроші. До Черкас авто приїхало з Хмельниччини. Перед поїздкою на Донбас технічний стан машини перевірив волонтер В'ячеслав Скічко. Чоловік ремонтує транспорт для українських бійців. Тут є чим трошки зайнятися, але вона збереглась, в принципі, чудово. Навіть той факт, що вона доїхала сюди до Черкас своїм ходом, це вже показник. Наш батальйон підключиться, волонтерська організація, до її ремонту, скажімо так, доведення до повного ладу, щоб вона абсолютно була в ідеальному стані, могла сама пересуватися, могла допомагати хлопцям. Через місяць цей пересувний кабінет працюватиме поблизу Маріуполя. Там лікуватимуть зуби військовим безкоштовно. Село Золотий Колодязь, що на Донеччині, увійшло до десятки фіналістів національного конкурсу «Неймовірні села України» за підтримки Міністерства аграрної політики України, посольства Франції та Нідерландів. Онлайн-голосування за призові місця розпочнеться 16 липня, триватиме воно місяць. Переможців оголосять 24 серпня. Якщо Золотий Колодязь переможе, сільська рада отримає 100 тисяч гривень. Гроші витратять на благоустрій будинку людей для людей похилого віку. У Краматорську триває всеукраїнський конкурс серед чоловіків на візках «Мужність без обмежень». Другий день змагань учасники провели на базі 81-ї окремої аеромобільної бригади. Військові підготували для них виставку зброї та техніки. Понравилось оружие, которое есть на вооружении в нашей стране. Впечатляет, конечно, что есть такая мощь, что ребята могут дать достойный
ответ противнику. Вот, не знаю, мне понравилось все. Вот как пулеметы разных видов или же гранатометы, вот там мухи, вот все такое, что как бы нужно нашим ребятам, чтобы они могли вот хорошо отстаивать свои позиции и защищать нас. Після лекції військові показали, як збирати та розбирати зброю, як правильно споряджати магазин патронами різного калібру. Після змагання для учасників отримані знання вони використовували на практиці. На полігоні кидали гранати на дальність. Научился разбирать автомат. Цікаво, перший раз в руках вообще зброю тримаю. Оказалось, не така важка, як казалось. Пару движений уже привикаєш. Нагадаю, конкурс «Мужність без обмежень» розпочався 6 червня. У ньому беруть участь 14 людей з 9 областей України. Фінал конкурсу у Краматорську відбудеться 8 червня. Близько 40 музичних програвачів зібрав маріуполець Ігор Іванов. Найстарішому експонату в його колекції понад 100 років, і він і зараз працює. У виставковому залі колекціонера пісні з платівок слухала й наша Ганна Котихова. За фахом Ігор Іванов, станочник, 6 років тому почав збирати грамофони, увесь цей час вивчає їхню історію і наразі проводить екскурсії для охочих. Фонографи придумав американець Томас Едісон в 1877 году. Но это больше как напоминал первый диктофон. Потом немцы придумали граммофон в 1888 году. У його колекції є грамофони німецького, англійського, чеського, радянського виробництва. Зацікавився ними випадково, збирати почав вдома, згодом зняв приміщення. Походя на нашому блошиному ринку, сидів там дідусь такий. Говорит, сынок, купи патефон. Вспомнил, что действительно у нас у бабушки был патефон. Давай куплю. Когда открыл его, а там, в принципе, он в мешочке просто все сложено, куча запчастей. Говорит, да вот сын хотел 10 лет назад отремонтировать, разобрал. Очень долго ковырялся с ним, не мог, ну, никогда же не видел, как они все. Ну, интернет, YouTube помог немножко. С первым долго проковырялся, но запустил, оживил. Он был, я помню, 28-го года выпуска. Експонати для колекції Ігор купує через інтернет, ремонтує та реставрує самостійно. Усі грамофони з його колекції робочі. Вони приходять в плачевному стані, всі, як звичайно, тому що це останні роки випуску 52-й, а ізначально вони випускали з 913-го року. Тобто моделям по 70, по 80, по 90 років. Це патефон «Ленінград», «Дружба». Точного года выпуска я вам не могу сказать, но это порядка 33-34 год. Попался в руки в нехорошем состоянии, ну, оживили, все, могу вам продемонстрировать. То есть, чтобы его запустить, как дети говорят, надо чудо сделать, потому что они такого не понимают. Вот. У каждого патефона или граммофона есть сердце, то есть пружина, и у каждого определенное количество завода. Очень нежно надо и чутко, чтобы не порвать ее. Ну вот мы его завели, подводим звукоснимающую головку, включаем, дадим ему набрать обороты и аккуратненько ставим иголочку. Найдавніший експонат, який наразі є у Ігоря в колекції, датується 1913 роком випуску. Це англійський грамофон фірми HMV, тобто голос його хазяїна, His Mass Voice. Вот. Ну, стара модель попалась мені в руки теж через інтернет, привезли її з Германії в дуже плачевному стані. Грубо говоря, от нее была живая только труба, а это было все в очень плачевном состоянии, потому что, ну, как бы ему уже больше 100 лет. Мембрана, но на современных там уже стоит алюминий, а здесь использовалась слюда. Ну, вот тоже долго с ним провозились мы, но запустили, живет. Редко очень используем, правда говорю, потому что очень дорогое в обслуживании, будем говорить. У выставковому зале можно дізнатися про особливості роботи різних моделей. При воспроизведении звукоснимающая головка считывает звук, передает через тонарм и уходит в улитку. Улитка расположена, звук идет, отображается от деки и уже идет к вам. Вот. Но громкость постоянная, она не меняется, нет регулировки. Немцы придумали немножко, чтобы хоть как-то это облегчить, они сделали звук
все то же самое, переход, но сразу идет вперед. И открывая дверку, ты можешь регулировать уровень звука. То есть прикрыл потише, открыл чуть погромче, так еще громче. У виставковому залі наразі близько 30 грамофонів, близько десятка на реставрації, після чого вони поповнять колекцію. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, події. У Сєвєродонецьку відкрили готель для котів. У кожному номері є будиночок, посуд та іграшка. Більше розкажуть мої колеги. Кішка на прізвисько Апельсинка у готельному номері другу добу. Її господарі поїхали у відрядження. Тиждень тварина буде під наглядом працівників готелю. Пройшли сутки, вона вже стала виходити. Вона кушає, грається. Їй взагалі замечательно, вона як починає тут позувати нам, ляже. Ну, красота. Тобто повністю їй все понравилось, надіюсь. У котячому готелі доглядальниці годують домашніх улюбленців за звичним для них графіком. За побажанням господарів, у готелі передбачений відеозвіт. Ми можемо предоставляти в течение дня відеоотчет, небольші ролики, в яких вони можуть посмотреть, покушав він там, як він відпочиває, лежить, не стресує. Або в виде, ну, просто фотографії, фотоотчета. Наразі готель працює для котів. У разі попиту у ньому можна буде залишати собак, папуг чи хом'яків. Катерина Тиріна, Лілія Калініна, Андрій Мартьянов. Події. І на цьому в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з подіями за номером, що на екрані. Бажаю вам тільки гарних новин і до зустрічі о 18:00 на UA Донбас.